потребуй, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Адже знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, там Ісус з'явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будемо, господарю, від вас відходити, і рожденного Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Мир тобі, українська родина, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини, щире слово і правда свята. Годі смутку, вам радість віщаю, що Месія на землю прийшов. У вертепі, у ясла на сіні, народилося нині дитя. Жадімо, сини України, прославляємо дитятку Христа, Христос се рождає.